Щенков выкинули с 4-го этажа. Одного прямо при мне. Моторошна історія сталася напередодні на вулиці Полтавський шлях, прямо посеред білого дня на очах перехожих людей. Саме на цьому місці перехожі помітили 5 мертвих цуценят, тому люди одразу викликали зоозахисників та поліцію. Правоохоронці відразу відшукали квартиру, з якої викинули цуценят. Поліції вдалося з'ясувати, що власниками собак були іноземці, котрі проживають в цьому будинку. Перехожі, що стали випадковими свідками, розповідають, на балконі, з якого викинули цуценят, бачили маленьку дитину. Тому припускають, що міг мати місце нещасний випадок. Дитина залишилась без нагляду дорослих та вирішила пограти з тваринками. Але для самих цуценят все закінчилось трагічно. А ось мешканці будинку розповідають, останні події їх по-справжньому шокували. Кажуть, цю сім'ю знають, тому не вірять, що вони могли так жорстоко розправитись з хвостатими. Окрім маленьких цуценят, в них ще є дорослі тварини, тому місцеві частенько бачать, як власник їх вигулює. Нормальні люди, у них діти маленькі. Ну, я взагалі не знаю, що це відбувало. Ну, вони афроамериканці, ну, в смысле, ну, дуже хороші люди. По крайней мере, завжди здороваються, дуже положительні. І, ну, я не знаю, дітки у них маленькі. Он хороший парень, я не знаю, он за своими щенками очень хорошо ухаживает, я даже ничего за него плохого не скажу, он всегда здоровается, он вообще умница. Поспілкуватись особисто з власниками собак знімальній групі не вдалося, адже двері у квартиру просто не відчинили. Зоозахисниця Наталія Коваленко розповідає, за жорстоке поводження з тваринами в Україні передбачена кримінальна відповідальність. Жінка каже, наразі важливо з'ясувати, хто все ж таки викинув цуценят. Адже якщо правоохоронці доведуть, що це зробила дитина, справу закриють. Кримінальна відповідальність за такий злочин настає з 14 років, за недавно внесеними змінами до законодавства. Раніше це було лише 16 років. І тут є ряд обставин, які треба довести. Ну, по-перше, це самі обставини події, встановити особу, яка вчинила, причинно-слідковий зв'язок. Правоохоронці наразі опитують місцевих мешканців та вже відкрили кримінальне провадження. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 299 Кримінального кодексу України, тобто жорстоке поводження з тваринами. В поліції повідомили, санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 8 років. А також, кажуть, правоохоронці тварин можуть конфіскувати. Олена Клименко, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.